Бодибілдер з ДЦП завдяки наполегливій праці з залізом став чемпіоном України. Та на цьому не зупинився і йде до своєї мрії – підняти український прапор на міжнародних змаганнях. Моя же мечта – виступити під флагом України в Португалі. Іван Федорченко з Кривого Рогу з дитинства підтримує своє тіло за допомогою спорту. А 3 місяці тому вирішив спробувати себе в бодибілдингу. Під час знайомства тренер попередив – буде складно, та Іван був готовий. Таке обличчя – я готов. Окей, будемо. І він дійсно готовий. Він дійсно виконує ті мої побажання, рекомендації. Мотивація спортивних досягнень та бажання мати красиве і функціональне тіло стали його рушійною силою. Іван почав тренуватися 6 разів на тиждень по 1,5 години. Приїхали. Плавно робимо, плавно. О. Деякі вправи йому робити важче, ніж іншим спортсменам, але це його не зупиняє. Поєднуючи вправи з важкої та легкої атлетики, Івану вдалося найскладніше – напружувати м'язи спини. Я, коли займаюсь, я відлікаюсь, віддихаю. Поступово спортсмен вчиться не лише краще виконувати вправи, а й позувати перед глядачами. А своєю мотивацією та жагою до роботи заряджає інших спортсменів у залі. У жовтні Іван разом з тренером вирішив, він готовий до змагань. Взяв участь у чемпіонаті України з бодибілдингу в категорії «Людина з інвалідністю» та посів 1-е місце. Успіх мотивував Івана займатися далі і ставити нові амбітні цілі. 9 грудня в Португалії відбудуться міжнародні змагання з бодибілдингу, і він візьме в них участь. А поки Іван готується, ви можете підтримати його в коментарях.